Стадіон – серце місцевого спорту. І за словами експертів, чернівецьке серце трохи хворіє. Проте панацея є, впевнені місцеві спортивні ентузіасти. Як за рік зробити так, аби чернівецький стадіон приймав міжнародні змагання? Дивимось. Президент Волинської федерації легкої атлетики Володимир Рудюк приїхав до Чернівців на запрошення свого колеги Валерія Чінуша і голови Чернівецького обласного відділення НОК України Івана Гешка. Для того, щоб реалізувати ті чи інші плани, потрібна повністю інфраструктура, зробити так, щоб можна було приймати змагання на самих високих рівнів. Володимир Рудюк розповідає, якісний сучасний стадіон у місті може бути донором як здоров'я чернівчан, так і міського бюджету. Кожні національні змагання – це 25 областей України, приїжджають до вас учасники, до тисячі учасників. Це кошти залишаються, готелі, кафе, харчування, оренда стадіону – це великі кошти. Не кожен стадіон в Україні має такі перспективи, як Чернівецький. Луцьк ще донедавна мав набагато слабші стартові позиції для створення якісної спортивної інфраструктури, а нині приймає численні заявки на міжнародні змагання. Рівно рік назад Волинська область, Луцьк була в такому стані сьогодні в сфері там спортивної інфраструктури, ну, як Чернівецьке, можливо, трохи гірша, тому що в нас не було жодного стадіона. А потрібно для цього небагато. Бажання місцевої влади, бажання небайдужих людей, бажання громадськості. Для проведення змагань європейського рівня Буковинському стадіону не вистачає ще двох бігових доріжок, аби їх було всього 8. Також необхідне якісне асфальтне покриття і реконструкція. Конструкція комунікацій. Загалом повне перетворення стадіону Буковина може коштувати до 15 мільйонів гривень, каже президент Федерації легкої атлетики Волинської області. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.